День Конституції – це національне свято багатьох країн світу. Українці відзначають День Основного Закону України 28 червня. Наша країна має багатовікову історію конституційного процесу. Знаменита Конституція українського гетьмана Пилипа Орлика була опублікована ще на початку 18 століття, в 1710 році. За оцінкою істориків, вона була однією з перших конституцій нового часу. Однак чинності ця конституція так і не набула. Сучасна історія Конституції України розпочинається о 9:20 ранку 28 червня 1996 року. Депутати, залишаючись у сесійній залі весь день і всю ніч, працювали над проектом без перерв. За ухвалення основного закону проголосували 315 народних депутатів. Прийняття Конституції стало важливим етапом українського державотворення. Міжнародне співтовариство визнало українську Конституцію однією з найдемократичніших у світі. Прийняття Конституції України тривало 6 років – з 1990 року по 1996 рік. Всього було запропоновано 15 проєктів від Конституційної комісії, політичної партії та науковців. 22 серпня 2011 року в Києві була видана перша Конституція в мініатюрі. Мініатюрна Конституція була розміром 21 на 32 мм та містила в собі 160 сторінок, написаних вручну 9,5 тисяч літер. Для України як держави свято прийняття Конституції є найголовнішим. Тому що без Конституції немає і нашої держави. А немає держави, немає і нас, як громадян цієї держави. Тому, коли ми відзначаємо День Конституції України, ми святкуємо те, що маємо право називати себе громадянами нашої країни. Слава Україні! Героям слава!